Талант завжди знаходить шлях до визнання. Молодь з особливими потребами вже вкотре зібралась на фестиваль під назвою «Повір у себе». Свої витвори ручної роботи представили 80 учасників. Квілінг, батіг, вишивка і аплікація. Далі дітям показали виставу про добро і зло. Автори найкращих робіт отримали подарунки. Раз ромашка, два ромашка. Цю м'яку композицію створила Оксана Біла. З нею і взяла участь у щорічному фестивалі «Повір у себе». Іграшки дівчинка шила рік. Кожну деталь виготовляла сама. Навіть диван, на якому розмістились звірі та квіти. Я хотіла цим показати, що є у дітей навіть є кохання маленьке якесь, але є кохання один до одного. Ну, якби два медведики – це дівчинка і хлопчик, а ромашки – це якби подарунок дівчинці, а серце – це якби знак, символ кохання. А ці розшиті бісером картини та вишиванку власними руками створив Владислав Шевчук. Хлопець витратив півроку на оздоблення сорочки. Робив її не для себе, а в подарунок. У мене є маленька сестра, якій 4 роки. Це для неї був подарунок. Фестиваль творчої молоді з особливими потребами «Повір у себе» цьогоріч зібрав 80 учасників. Всі вони різного віку, не схожі і їхні мистецькі вподобання. Дівчата та хлопці вправлялись у квілінгу, батіку, вишивці, аплікації. За словами організаторів, сьогодні суспільна адаптація молоді з особливими потребами, звісно ж, необхідна. Та ще більше її потребує оточуючий світ. Він може повчитись у особливих дітей толерантності та вмінні бачити красу. Каждый человек, даже если он имеет какие-то ограничения, он имеет таланты. И когда дети и молодежь, она демонстрирует эти таланты, это особенно вдохновляет всех остальных по-другому относиться к своей жизни. Автора кращої роботи, за висновками журі, нагородять фотоапаратом. Проте в фестивалі немає ані переможців, ані переможених. За свої старання кожен з юних майстрів отримає подарунок. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».